Обидва представники Одеси в українській молодіжній хокейній лізі на вихідних провели чергові поєдинки регулярного чемпіонату. Номінально і морські вовки 2007, і морські вовки 2010 грали на домашньому майданчику. На льоду Одеського палацу спорту 11-річні хокеїсти обмінялися перемогами з однолітками з Дніпра. У суботу підопічні Віталія Муля, виграючи по ходу зустрічі 2-0, поступилися в підсумку дніпрянам 2-3. Утім, вже в неділю одесіти взяли реванш 4-2. Чинні чемпіони України у своїй віковій категорії «Морські вовки 2007» приймали хокейний клуб «Кременчуг» у Херсоні. Делегація з Кременчуга не побажала грати поєдинки в Одесі. Як повідомив представник Кременчуцької хокейної спортивної школи, Одеська арена не відповідає правилам гри в хокей. Для малюків це непринципово, а для хлопців середнього і старшого віку – небезпечно, що й показали попередні ігри. Здоров'я дітей на першому місці. Очевидно, тренери з Кременчуга мають на увазі відсутність високих бортів, а точніше захисного скла на них. Аналогічні скарги звучали від батьків юних хокеїстів хокейного клубу «Дніпро-07», які гостювали в Одесі 2 тижні тому. Як би там не було, морські вовки і на нейтральній арені не залишили жодних шансів Кременчугу. У суботу підопічні Олега Майока розгромили суперника з рахунком 7-0. У неділю одесити перемогли дещо скромніше – 4-0. Одеський клуб продовжує залишатися непереможним у своєму дивізіоні. Через Жука стріляє Бунько. Красиве ставлення.